Макс, привіт, слава Україні. Героям слава. Зі мною захисник команди «Максимус». На жаль, вам сьогодні не вдалося здобути позитивний для вас результат у півфіналі Кубку. Поступилися ви дуже сильному супернику і однозначно фавориту цих змагань. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, чого саме вам сьогодні не вистачало? По-перше, гра дуже сподобалась. Хороший суперник. Я думаю, йому виглядало непогано. Чого не вистачило? По-перше, не оптимальний був склад. Наскільки я розумію, Б1 був оптимальний склад, тобто нам не вистачало декількох людей. Ось, можливо, це зіграло роль. Але я думаю, що ми виглядали достатньо добре і по першому тайму, в принципі, могли навіть, я думаю, в ніч зіграти. Просто вийшло, що два рази підключились в атаку, не встигли повернутися, два нам забили. В принципі, з 6 м'ячів ми десь штуки 4 пропустили сьогодні через те, що просто не встигали повернутися і скористались Б1. Ось. Гравці дуже технічні, хороші, тобто питань немає, там хороша школа. Але приємно грати з такими суперниками, в принципі, є що покращувати і в нас, але, як на мене, ми достойно виглядали сьогодні. Тому ми не дуже засмучені в цілому, знали, з ким граємо. Ключові гравці твоєї команди, кого б ти міг відзначити? Сьогодні не знаю, кого відзначати. В принципі, важко, по такому рахунку важко когось виділити в цілому. Тобто, в принципі, команди більш-менш грали, вдавалось якісь комбінації створювати, якісь моменти створювати. Тобто, в принципі, сказати, що там, ми без шансів програли, можливо, і можна, але старалися. Але боролися до останнього. Боролися, старалися, навіть при рахунку 6-0 не опускали руки, могли забити на останній секунді ще один гол, просто в порожній не потрапили. Тому не буду виділяти нікого сьогодні, а у суперників, в принципі, вся передня лінія дуже хороша. Технічні, швидкі, молоді. Що ще треба команді? Я їх вітаю. Можна побажати їм, мабуть, перемоги в турнірі, тому що вони, в принципі, заслуговують. Погоджуюсь з твоїми словами. Дякую тобі за інтерв'ю та бажаю вашій команді успіхів у грі за третє місце. Дякую.